Перший врятований пацієнт. Завдяки банку крові для чотирилапих, який нещодавно запрацював ЛКП «Лев», ветеринари допомогли цуценяті хаски. В нього виявили внутрішньоклітинні паразити, які вражають еритроцити крові. Якщо спочатку собача взагалі не реагувала на те, що відбувалось довкола, то після завершення процедури вливання песик уже був активним, міг самостійно підвестись на лапи і ходити по клініці. А щоб у ветеринарів була можливість врятувати ще більше хвостатих, власників здорових собак закликають, аби їхні улюбленці стали донорами і поповнили банк крові.